Після провалу на Харківському напрямку в Путіна знову захотіли мирних переговорів з Україною. Про це сказав керівник російського МЗС Сергій Лавров в ефірі російського пропагандистського каналу. Так, Лавров заявив, що Росія начебто не проти мирних переговорів і нібито очікує, що вони відбудуться. Ба більше, міністр держави-окупантки заявив, що РФ вимагає, щоб переговори відбулись пошвидше, оскільки чим більше відкладається процес, тим важче буде домовитись. Також путінський міністр вчергове повторив маячню про бучанську трагедію, назвавши масові вбивства українців російськими окупантами провокацією.